Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Енна ніч в одиночній камері без права застави. Енний день, як позатикали роти лідери думок, борцуни за справедливість. Пишуть мережі щодо Романа Червінського. Самого Червінського, за даними телеграм-каналів, сьогодні в камері знайшли у дуже поганому стані. Розвідник втрачав свідомість, адвокатів не пускають. Українці ж в коментарях просять генерала Залужного втрутитись в ситуацію та направити в камеру хоча б нормальних лікарів, які оглянуть Червінського. Ситуація надкритична, аби вони ще свідка головного не прибрали таким чином. Сьогодні вночі йому знову стало погано. Вже зараз зрозуміло одне. Розвідник Червінський за ґратами, тому що розкрив зраду на Банковій у часі Вагнергейту. Про це пише Юрій Луценко. Роман Червінський – ворог нинішньої влади. Справа проти відомого розвідника Романа Червінського – це політичне переслідування. Про це в етері П'ятого каналу заявив колишній генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, Червінському мстяться з Банкової. Блискучого розвідника Червінського тримають без жодних підстав в тюрмі. Причому паралельно його оголосила в розшук РФ, що дуже показово. Тільки тому, що він розкрив зраду на вулиці Банковій в часи Вагнергейта. Він ворог нинішньої влади, з іншого боку лейтенант Баканов, який допустив величезну зраду держінтересів, навіть не допитується, наголосив Луценко. А от Сергій Марченко підкреслює наступне. Я думаю, якби не війна, справа Червінського вже давно була б чимось на кшталт справи Шеремета. Але у нас зараз єдність, і ті, що раніше голосно говорили правду, зараз тихенько мовчать в кулачок, бо військових, звичайно, треба захищати. Але коли військовий не з нашої туси, то і на нього, на такого військового, ніхто за нього не вступиться. Герої вмирають, їх кидають у тюрми, їхні імена запльовують, щоб не виділялися серед сірої маси. Якщо The Washington Post і Der Spiegel пишуть правду, і Червінський справді координував підрив північних потоків, це судилище над бойовим офіцером ставить дуже серйозні питання до тих, хто так наполегливо намагається його посадити. Помста офіцерові, який підірвав економіку наших ворогів, виглядає більш ніж дивно і наштовхує на думки, кому це вигідно. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!